Що робити, якщо електрики не буде тривалий час? Зараз питання номер один. З огляду на ситуацію, коли ворог гатить по об'єктах інфраструктури, перше, що спадає на думку у людей – запастися ліхтарями і батарейками, а також свічками. Але це рішення для короткотермінових перебоїв зі світлом. Ось у нас є інвертор. Це система для забезпечення резервного електроживлення для квартири або навіть для будинку. Це 10-кіловатна модель, яка дозволяє підключити достатньо ємність акумулятор. Ну, тобто це у нас маленький акумулятор і є системи значно більшої ємності і потужності. Така система дозволяє забезпечити будинок електроенергією протягом 2-3 або навіть 10 чи 20 годин. Тобто все залежить від ємності того акумулятора, який буде до нього підключений. Через додаткове обладнання ми також можемо підключити і сонячні фотомодулі, що ще додатково може збільшити рівень резервного забезпечення чи автономності цього будинку. Тож резервне електропостачання – одне з ефективних рішень при тривалих перебоях у енергосистемі. Резервована електроенергія дозволяє ширше її використовувати, чи для живлення холодильника, чи для комп'ютера, чи для роутера, чи, наприклад, для живлення електричного, електроніки, газового котла, чи дров'яного, чи, наприклад, того ж насосу в цій системі опалення. Сама проста система резервного електропостачання – це безперебійник із акумулятором. Вибір потужності безперебійника залежить від того, для яких саме споживачів необхідно забезпечити резервне живлення. І ємність акумулятора вже залежить від вибраного безперебійника і від тривалості такого електроживлення. Маючи план Б, при відсутності електропостачання можна подбати і про економію за його наявності. Це знизить навантаження на всю систему, що зараз вельми актуально, а також заощадить кошти. Як це зробити у побуті, радять фахівці. Далі пряма мова. Заощадження енергоресурсів – це кожен вклад українця над перемогою, над ворогом. Рекомендуємо споживачам переводити велике споживання електроенергії у нічний період доби. Що можемо порадити для того, щоб зменшити використання електроенергії? Знаєте, зазвичай у побуті ми не замічаємо таких речей, як, наприклад, коли ми прибираємо будинок пилосмоктувачем, так? І коли наполовину у нас заповнений мішок, то він набагато більше тягне електроенергію. Тому на 40%, якщо він вже заповнений, то він споживає більше електроенергії. Тому з чистим мішком буде споживання менше електроенергії. Дома, якщо ви встановите енергозберігаючі лампочки, світлодіодні, заміните звичайні лампочки, це також зменшить енергоспоживання у 5-6 разів від звичайної лампочки. Багато з нас проживають у багатоповерхівках, так? І знаємо, що новобудови вже там є датчики руху у коридорному освітленні, у вуличному освітленні, але є багатоповерхівки, де проживають, де ми на ніч залишаємо в коридорі завжди включене освітлення. І якщо ми разом з мешканцями спільно переведемо на датчики руху, тобто це зумовить зменшення споживання електроенергії взагалом в цілій системі. Також варто вимикати з розетки усі електроприлади. Це дозволить зменшити споживання електроенергії. Крім побутових рішень, вагомий вплив на енергозаощадження має і концепція заходів на рівні громад. Періоду воєнного стану, якщо може світломаскування бути, це вже мешканці нашого міста вже відчули по собі. Коли в нічний час йде повітряна тривога, тобто буквально через 10-15 секунд виключається вуличне освітлення. Ну, одним із категорій є забезпечення, тобто енергозабезпечення. Було звернення економіки, було звернення, було оприлюднено в засобах масової інформації, щоб населення міста десь більш економно витрачало електроенергію, щоб не пользувалися електричними приборами, які їм не потрібні. Це буде вже економія і для цілого міста, і буде економія для всієї країни. Це по-перше. По-друге, якщо можна там грубо стирати чи прати, чи то нічний час буквально після 11 йде нагрузка вже на електромежу більш-менш падає і буде економити. По-перше, по-друге, встановлювати вже лічильники двохполосні, які день-ніч. Тут ще перевагу мають власники зонного приладу обліку. Хто ще не встановив, варто про це принаймні подумати, адже заощадити можна удвічі.
Двотарифні зонні прилади обліку. Вони, ну, їхній сам сенс роботи, вони ділять добу на почасовому обмеженні. Тобто нічний тариф, він автоматично обліковується із 11 години вечора до 7 години ранку. Тобто в цей період доби, якщо значні потужне енергообладнання перевести у споживання у цей період доби, то воно буде тарифікуватися з 50% вартості від звичайного тарифу електроенергії для населення. На щастя, у Закарпатті жодного об'єкту критичної інфраструктури не пошкоджено. Влада працює над їх укріпленням. Проте завдання краю – комплексно зменшити навантаження на мережу, поки відновлюють електропостачання у регіонах, де його немає. По нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно. Значить, ситуація на даний момент, як я сказав, контрольована. До споживачів звертаюся не панікувати в таких моментах, якщо десь є відсутність напруги, а чітко витримувати певні періоди. Підстав для планових відключень електроенергії наразі немає, запевнив очільник «Закарпаттяобленерго». При необхідності їх графік буде оприлюднено. А держустанови, зокрема лікарні, забезпечені дизельними генераторами. Наразі немає таких підстав говорити про те, що буде відключення. Разом з тим, можливо, буде не вистачати, так скажемо, потужності, і тоді, можливо, будуть планові відключення, але на сьогодні про це ще говорити рано. Якщо ж всі ми сьогоднішнього дня будемо заощаджувати електроенергію і ставитися до її використання помірковано, то, в принципі, їх не буде.